Всім привіт, всім гарного дня. Будемо робити розпаковку моєї посилки, що я вчора заказала. Ну, випробуємо, подивимося. Ось такий вона має вид. Ось таке можна з нею робити, таке можна попрати. Ну, а ми випробуємо. Так, ось це мотор. Це чіпляється до миски чи до ванної на присоски. Не треба мені писати, що в мене нема пральної машинки. Є в мене пральна машинка, але оскільки-поскільки діло йде до весни, діти ходять до школи, і там якусь біленьку кофточку чи носки попрати, треба мати чим. А машинку неохота запускати. Ну, я вирішила випробувати. Так що ось таке діло. Це в нас кабель. От. Так, це в нас на кабельові присоски, щоб їх причеплювати, щоб воно не злітало в воду, що можна до миски вчепити, чи до чого б то не було. Це в нас кабель. Зараз я попробую. Приєднали. Ось, в розетку включати. Ну і зараз як буду пробувати ним щось робити. Подивимося, що це воно таке. Ось, попробувати можна. І тоді вам розкажу, чи воно щось може чи не може. Ну, тут пише, що можна, бачите, що прати. Ось таке. Тут ще у нас є така бумажка. Ну, тут на тій бумажці щось я. Ось, бачите, включається, прикріплюється. І можна закидати, щось стирати. Ось так. Шатуночки одне. Ага. Тут не на нашій мові пише. І тут не на нашій мові пише. Тут все те саме показує, тільки на інакшій мові. Ось так. Ну, ладно. Попробуємо включити, чи воно хоч робить, чи ні. Бо я ще не включала. Ну, поїхали дивитися, що воно і до чого. Так, Наталя розмішує порошок у воді. У ванну ми поставили миску. І попробуємо зараз, що воно і до чого. А тоді вже будемо все остальне стирати. Дай мені тримати те. Ось. Страшно якось класти в воду. Так, на бік його мій пов. Так, вчепилося? Тепер там. Присоски до боку вчепи. Все. Що? Ну, я не маю. Кидай. Зараз подивимося. Ще ті сірі вкинь. Оті ті, ще другу. Ну, подивимося, що воно буде. Може, їх забагато на цей? Більше ні, ти більше не будемо брати всього. По всьому, по всій пороз. Ого. Зараз побачимо. Побачимо. Витрай руки в рушник. Зараз їх туди входить. Ні, можеш просто. Ось цей. Воно вона. Під вмивальнику помиєш, ну, вмивальнику. Добре. Ну, то ти й вредна. Працює. Мені здається, знати багато всього для неї. Занадто велика миска. Не бійсь мукою. Та я розкручу воду. Ну, подивимося, що воно. Це треба меншу миску брати, скоріш за все. Угу. Тоді воно буде краще крутити.
Включити носки, хай собі переться. Що? Ага. Ага, воно не приклеєне було. Ага, так, переляли ми в відро, зробили вуше, пробуємо. Камінь склад. Ну, коротше кажучи, я провірила, висновок такий. Трохи слабке. За слабке. Ну, так вроді добре крутиться. Та погана фечка. Все. Всім гарного дня. Мирного неба. Скоріше нам перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, пробувати треба, хто не пробує, той. Хто й не знає, а ми попробували і будемо знати. Так що ось таке діло. Чуть потужніше треба, тоді можна з ним щось балакати. А це трошки заслабеньке. Ну нічого. А де шалки носить? Га? Де шалки носить? Є, там всі штири. Пропав. У грубі теплі носки, вони тяжкі. Тонші краще йде, легші. Ну, весною ж ми грубих носків прати не будемо. Я думаю, буде таке тепло весною. Я навчилась. Вперся в те. О, до речі, треба ще оце добре приєднати, щоб носки не збирались за кров'ю. Всім па-па. Так, попрацювали. Наталя носки перепрала всі, ті, що мала перепрати. Півгодини носки попрані. Тут їх багато, ви не думаєте. Ось вода, допрали, все. Що скажемо? Випробовувати треба нові речі. І досить не паршиво. Досить не паршиво. Я думала, багато хуже буде. Як зразу запустили в мисті хуже, в відрі краще. Там же ж пише на коробці, на тій бумажці, що високий має бути, висока ємність. О, а не широка. Поняла, це його на пік треба було. О. Та й ото таке. І тоді воно буде краще прати. До всього пристосуємося. Я не жалую, що я купила. Воно нам... Щось маленьке прати. Ну, для малих речей, для носків, десь якусь футболку сполоскати, поки ти щось робиш. От весною часу нема, бавиться, пратися. Кинув водичку, вода весь час тепла, все одно є в бачку. Ось, і без проблем собі вкинула, воно собі перед, ти собі своє робиш. І усе, і вже часу не гаєш. Так що я поки мій задоволена. Ну, а скільки буде служити, тоді побачимо. Ну, носки попрало гарно. Всім всього самого найкращого і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних.